Карась. Кілька карасиків у сітці риболова Віталія вже є з самісінького ранку. На свіжому повітрі з вудкою у колі друзів та у футболці з написом «З Україною в серці». Він відзначає 29-й день незалежності. Україна в серці в будь-якому випадку. До обіду посидимо на рибалці, а там з дітьми уїдемо, мабуть, в парк відпочинку або ще куди-то. Серед рибалок і Олена Єфімова. Про Україну вона вже розповідає не дітям, а онукам. Що їм розказати, каже, знає. Своєю країною пишається і приводів для цього впевнена багато. Багата країна, красиві поля, красиве голубе небо, що нашу родину треба любити, лілеять і беречь. Восхищаюсь нашими ребятами, які зараз в Донецьку захищають нашу територію. Вот. Люблю Україну. Хоча родилась в Росії, але живу тут всю життя і не проміняю ні на яку іншу країну. Маленький Артемка з шашликами на природі у колі рідних сьогодні відзначає велике свято, яке саме підказують батьки. Сказали, що сьогодні просто день народження нашої країни. А от Настуня та Гануся на музичних та танцювальних конкурсах неодноразово відстоювали честь своєї країни. Сьогодні у дівчат пляжний день. Засмагають на березі річки. День незалежності України. Да. На березі річки у зелених зонах відпочивальників багато. Лучше із дому вийти, чим вдома сидіти. Шашликами, з вудкою, на велосипедах та навіть на каяках мешканці Дніпра відзначають День незалежності на суші та на воді. Одні святкують, інші просто відпочивають, бо не бачать приводів для урочистостей та пишних гулянь. Серед таких Володимир Косов. Хорошу і щасливу старість хотілося б побачити, а її не бачу впереді. З такими правителями Не увидать нам ще 20 лет. А ось пані Людмила на пенсію не нарікає. Сьогодні у жінки робочий день. Продає те, що створила своїми руками. І на її чарівні віночки шалений попит. Жіночки залюбки купують прикраси з калиною, соняшниками та пишними квітами. З утра маки купили. Ось зараз дівчинка. Вчора у мене взросла жінка купила ось таку. Настільки красиво. Вона к ньому купила ще браслетик і сережки з ягодками. Оксана, уквічена віночком та вдягнена у вишиванку, сьогодні поєднує роботу з відпочинком. Жінка продає плетені кошики та запевняє, отримує задоволення від спілкування з людьми. Всі йдуть з настроєнням. Я не бачила, щоб люди йшли грустні. Діти йдуть, улыбаються, провозяться мастер-класи, виходить, благотворительні фонди тут зараз. Вот. Мастер-класи безкоштовні, діти рисують, діти вон, бутилочки, виходить, хендмейд збирають. Люди наслаждаються праздником. Для багатьох городян День незалежності став приводом зібратися у колі рідних, друзів та колег. Спілкувалися, відпочивали і ближче до вечора усе частіше лунали ось такі тости. З праздником! Слава Україні! Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».